Так, друзяки, всім добрий вечір. Ми з України. Слава Україні, слава ЗСУ. Бо мене все упрекають, от ти не кажеш слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава, да, він Рустам кричить зразу. Так, друзі, що ми робимо? Дивіться. На якому ми зараз етапі? Вчора вони закінчили вложити хлопці повністю навозну ванну. І ви бачите, який у нас тут перепад. У нас виходить з цієї точки на ту точку, якщо ось вона зараз лежить рівно в нулю, в нас перепад землі до 40 см. І якщо я, допустим, тут ще піднімемо на один ряд, тоді ми вийдемо на цьому углі. Я вам ось навіть кирпичинку поставив. Тоді ми вийдемо на цьому углі, якщо ще буде ряд. Ось отут. А потім ще плюс армопояс. І сама плита 10 см буде отак. Тобто представте, із щільових полов треба свиням буде пригати туди. Ну, різка ступенька. Тому ми на цьому і остановилися. Так же, що ми зробили? Перед армопоясом оставили отакі от лючки. Оці лючки нам треба. Ми оставили кожна, виходить, камера. Ну, давайте називати їх камери. От їх три камери. Кожна камера у нас буде викачуватися з двох сторон, можна викачувати. Тут буде заділена така труба, там 200-250 під градусом уверх, щоб асінізатор під'їхав і осос ставив і викачав. Хоч отсюди, хоч оттуда. Там забора не буде. Можна з тої сторони. І так ми зробили кожну камеру, навозну камеру. Так само тут. Чого ми зробили в цих частях? Того, що уклон йде оттуда, туди, понизу, і все збігатиме сюди. І ми тут по кінцям так і зробили. Так же само тут. От, раз, два. Перед армопоясом. Слідуючий час буде йти армопояс. І зараз на даний момент хлопці займаються опалубками, арматурою і також готовлять каркас із арматури. Зараз я покажу, як вони це все роблять. Може, кому пригодиться. Коротше, по навозній ямі вони ще вчора все закінчили. Вони, виходить, її виложили за сутки. Перший день почали вони ж там не з утра, і другий день все закінчили. І оставили у самих перегородках такі, типу, як отвори, щоб воно, ну, не стояло в одній кімнаті, а іменно переливалося друг друга. Це Саня з нової Мерефи, з Ордовки, або як правильно, Мерефа, да? Нова Мерефа, да. Саня допомагав нам в прошлом году заносити пшеницю, хто помне. І вони його взяли до себе в бригаду підсобником. Тепер далі. Оце, що осталося із БУшного шлакоблока. Ось. Оця часть і ота часть. Вона що пригодиться, яке ціліше, яке битіше, то не пригодиться, одложимо до лучших времен. Так же, дивіться, купили ми доски. Зараз я покажу доски. Шальовка 30-ка, обрізна, 10 см ширина. От вони їх отак скручують у дві штуки. І буде вона стояти отак з кожної сторони. Я то потім покажу, як вони будуть ставити, як будемо заливати. І потім будуть просверлювати і шпільками, болтами, шайбами стягувати нижню частину, а верхню такі реєчки, розпорочки. Також я купив щебінь учора. Щебня взяв 3 тони, не знаю, може і хватить, а може тільки хватить на один пояс, а на другий треба буде брати ще 3 тони. Щебінь мілкий. Ну, зараз ми там покажу я доску, арматуру, що купили. Це Денис у синій кофті.
Він не общительний, зразу всіх предупреждаю, він не любить давати інтерв'ю, розказувати. Це замін. І от дивіться, як Деня, підожди, поки не пиляй, бо не чути буде. І ось дивіться, він гне ось такі квадратики на армопояс. Ось. Оце ж буде наружний розмір армопояса, і він гне на них квадратики. Вони будуть через кожні, виходить, 50 сантиметрів, ну, плюс-мінус, так? І ми ж оце думали, ну я думав, як він буде гнути, як вони є, то вони туди-сюди і швидко змастерили на пеньку гібочний станок. Раз, два, і три. І отак. І потім вони будуть це все скручувати і получається, ось армопояс, вона буде лежати, і тут буде йти арматура. Чотири нитки арматури. Чотири, я думаю, хватить. Ми взагалі раніше хотіли б з армопояса, це ж ви мені. Армопояс навіть не обсуждається обов'язково. І наш підписчик Замін теж дивиться, як і ви всі. Це ж підписчик реально, хто позвонив і робить. А до цього я його не знав. А із-за того відео, коли я сказав, що нам треба спеціалісти, Замін позвонив. І хоча ось. І земляки, так? Да? Хоча і земляки, так. Да. Ну, я за нього і не знав раніше. Взагалі я за них не знав, що вони роблять. Коротше так, не будемо мішати, підемо до Рустама. Ого, хорошо так. І вони нарізали, ми взяли на ці квадрати 6 мм прутки. І вони знегнуть. А арматуру зараз я покажу. Оцей армопояс, він, звісно, забирає багато часу. Ну, воно поки ти нагнеш, ти пов'яжеш, ти этот. Зараз там Саня убирає. Потім, як вони зроблять армопояс, внутрі, на дніщах самої ями, що ви мені писали, там треба було урівняти, будемо робити нездорову стяжку. І потім будемо все покривати мастікою. Так же багато хто пише, що типу, навозну ванну ми внутрі будемо покривати мастікою. Пишуть, що мастіка ця впаде, що вона відслоїться і так далі. А знаружи пишуть, теж вскривай мастікою, щоб сирість не тянуло. Ні, не треба так робити, тому що наружа буде обсипана вся піском. А там буде мастіка. Якщо десь якась щось мастіка, або якась часть впитає воду, щоб вода не задержувала шлакоблоки, щоб її витягував пісок шліфовка, цю влагу. І внутрі, якщо ми зробимо мастіку, ми вже так робили в прошлому году, у нас є навозна ванна, все держиться на стінах і на полу, везде все держиться. Нічого не відпадає. Я ж показую, як ми викачували, як ми до дна докачали, як там все воно чітко і хорошо. Ви ж дивились. Так що воно не відпадає, все держиться хорошо. Ну, якщо що ви там знаєте, підказуєте, бо бачите, ви ж кажете, як краще, як що. І ми ж так і робимо. Рішили шлакоблока, Саня нам підказав тоді, а не заливку, і рішили армопояс. Армопояс, звісно, дасть ефект ого. І ще один, це їхній найголовніший, Рустам. Доброго дня всім. Доброго дня всім. От Рустам їх зварює, оці, що Замін там гне, а він їх зварює. Можу показати одну? Ось. Соєдиняє уголки і зварює, і потім вже будуть в'язати арматуру. І також я хочу сказати, для наших, хто з Нової Водолаги і наші райони, хто приїжджає з сел в Нову Водолагу, я просто сьогодні ходив купляти, як правильно, хачапурі. А як називається? Хачапурі. Це в переводі гарячий хліб з сиром. Гарячий хліб. Так от у нього, дивіться, який вибор. Со свининою хачапурі, потім курка з сиром і просто сир, так? Да? Так, і говядина є. І говядина є. Зелень є, і ашварські є. 40 гривень отака ліпешка, м'яса куча. Ну реально, якщо один з'їсиш гарячого, от вони там нагрівають, ну реально наїдається одною ліпешкою.
А ми раніше їздили, брали Богдану, от Богдан у нас любив піцу, 180 гривень піца, там таке тістечко, три ковбаски і все. А зараз йому теж почало дуже подобатися іменно із сиром, або з куркою. Так що хто ще не знав, за Укрпочтою ззаді. От Укрпочта в нас в центрі Нової Водолаї. І ззаді йдете, там хачапурня їхня. І подивитесь, там вибір здоровий і ціна. Ціна просто... І добре, і зашийка він робить. І шашлик у нас. І шашлик, хто любить шашлик? Свинина, і саме вкуснятина м'яса сашійка, натуральне м'ясо. От дивіться, і шашлики. Це у мене секрет, всі хвалять мій шашлик. Чисто тому, що його м'ясо. І от, він мене обезпечує сашійкою. І ціни не гили. От його ціни, звісно, просто пісня. От чесно, ціни. Може воно і подорожає колись. Ну, колись може, але не зараз. Ну не зараз, так. Так що от Рустам, рекомендую, не то, що там подумає, рекламу дав, ні, рекомендую, ми раніше там брали, ну не так часто, а це він от привіз нам учора, да? Вчора? Да, вчора ми спробували, а сьогодні були в центрі, там по Новій Пошті відправляли, Віка і Малий, давай заїдемо купи, а то заїхали. І в Мерефі за ЦНАПом теж заведені. І в городі Мерефа за ЦНАПом. А як? Ну так, повертається, поворачуєте на ринок, якщо їдете в сторону Харкова. Площадь у вас зліва. І там зліва ЦНАП і потім його шаурмішна. Тоже це його. Отак. І дивіться, людина робить і бізнес, і там, і робить. Це хобі у мене. Це хобі. Це хобі, так. Да. Любить стройку, так. Да. Ну, строїть, звісно, вопросів нема. Дуже добре. Молодці, так. Да. Ну, тобто я дуже довольний. І от таку ми купили, це прутки 6 мм на квадратики, а восьмерку купили на сам армопояс. Все будуть проволоку в'язати в'язальною, проволока там у них накусується. Та ще не навіть. Ні, а Денька тут накусував. І що ми ще зробили? Дивіться. Купили доски, теж ж така, 100 на 30, це друга партія, то першу привозили, а це другу. І ми хочемо шлакоблок, зараз ми підемо туди, там вже 20 см шлакоблок, а нам треба вложити пліту сантиметрів 7-8, а остальне, допустимо, 12 см, мало, щоб почати ряд. І ми що вирішили, бачите, я покажу вам. Там рішення розширити сам армопояс. Подержиш, а я приварю. Зараз я вам покажу, як вони хочуть. Ну, ми купили брус 5 на 5 сантиметрів. І от буде робитися так. Якщо вони, допустимо, зроблять армопояс шириною такий, як шлакоблок, то мало міста буде, от вони положили пліту, от пліта 7 сантиметрів чи 8, а 12 тільки залишається, нам же треба ряд гнати, вложити 20 шлакоблок. І вони будуть опалубку ставити з внутрішньої сторони рівно, а з цієї сторони брусочок 50 на 50 на, прибивати на низ опалубки, щоб розширяти саму опалубку на армопояс. І армопояс буде не 20, а 25. І тоді виходить 18 см, десь 18 залишається на ряд. Ну, починають вложити перший ряд шлакоблока. Ну, от дивіться, як положено. Все, всі щелі замазані, все попідмазано. Де там, що не замазало, було дуже здорово, то домажемо. Цемент, звісно, улітає з неймовірною скоростю. Оце ляснуло по нашим почутам 25 мішків. Тут в кожній камері навозній будемо робити стяжечку. Бо ми ж тоді заливали, віброрейка не робила, а так зробимо стяжечку і стяжечкою. Ну, нездорово, там пару сантиметрів намочать все, зроблять по більш-менш рівненько все, і, ну, щоб було все по-людськи. Так що так, бачите, ви ж казали мені, показуй поетапно. Познайомив вас з усіма хлопцями. Це ще не всі. Ще є Рустама
малий, його немає зараз. І ще приїжджав один родственник, їхній зять. Теж немає зараз, потім покажу. Ну, звісно, да, вони одразу спідхватились, гнали, воно ж вигнали нуль і гнали, одразу в них швидко йшло. А зараз оце армопояс, оці всі штучечок нагни, все пов'яжи, оці опалубочки, всі шпілечки, оці ж попросвелюють, повдівають. Ну, звісно, помудохати це треба. Ну, а потім вже, коли зроблять цей армопояс, то він там постоє, я не знаю скільки, дня 4-5. Потім кинемо пліти трьохметрові, і потім вони погонять далі. Оставимо двері, вікна. Як тут в нас буде? Саме розположення іменно кімнат. Це ми зробили дві перегородки тільки із-за того, щоб укріплялася стінка длиною 14 метрів. Просто для укріплення. Отсюда буде підпирати земля, щоб її ні туди не видавило, ні сюди. Поэтому отсюда земля, там перегородки і все воно буде укріплено. А сам внутрянка сараю, от ми це все накриваємо плітами, все рівно накрита поверхність. По центру буде стояти перегородка метрова. Вона буде стояти, ми там підберемо, як совпаде в нас, де буде лежати дві пліти і на ребра жорсткості двох пліт. А там буде перегородка метрова, щоб ті не лізли сюди, а ті туди. І все, і більше нічого не буде. Буде дві двері, напевно, два вікна, і оттуда третє вікно, бо оттуда хорошо дує вітер. Оттуда вікна не буде, бо там постійно сонячна сторона, не треба. І отак, думаємо, все це буде. Якщо що буде мінятися, будемо показувати. Ну, я вам і покажу, потім будемо робити армопояс, як він буде в зібраному виді, як погонять далі, далі і далі. Все буду показувати. Арматуру показав, цемент, доску показав. Звісно, йде багато якби, розходів на ці всі шпільки, доски, на це все ну, непредвідено. Що ти якби, вважаєш, то одне, а воно набігає. Ну а що зробиш? Робить, то вже робить по-людськи, думаю, теж. Зараз на чомусь пожалієш, а тоді будеш через там, якесь время. Зачем я то пожалів? Треба було потратитися, зробити по-людськи. Ну, то і все так. І, кстати, ці виходять сама навозна. Ванна ця дуже мощна така. Я якось, ми ж хотіли з бетону, не треба, з бетону її хватить з головою. І в мене там взагалі з кирпича красного, старе положено і нормальна робота навозна ванна. А тут вона вся обсипеться пісочком, потрамбується, як басейн, так. Да. І коли це воно набереться в двох відділеннях. Також хто надумає хтось щось робить, отак, ну, типу, як я, або строїть дом, або там робить кришу, ремонти, плітку, внутрішні роботи. Хлопці роблять усе. Кришу, усе. Хлопці роблять повністю все. Та, і, кстати, ціни у них не ого-го, а нормальні, адекватні. Я ж кажу, у Рустама взяв такий ліпеник, там м'яса багато, все, гарячий. Та діаметр почти як піца, да? 40 гривень. Так реально вкусно. Я ж знаю, що яке він м'ясо бере, все ж знаю, він ж розказує все, куди що йде. Ну, дійсно, підіть, попробуйте за Укрпоштою ззаді і вспоминайте мене. От хорошо, що Стас сказав. А якщо б він не сказав, я б і не знав, або я б і не знав. Все, їсте вся сім'я ліпеник оці. Як вони називаються? Все забув. А то ми брали якісь такі, як типу, манти. Ну, раніше. Так, зараз просимо за ці ліпешечки. Ми раніше брали, я їх ще не знав, ми їздили туди, теж брали. Я, Віка, ну і Богдан, як проїжджаємо там, брали раніше. Рустам, а скажи, будь ласка, як називається, ми раніше брали, що і тебе не знали, поняв? Отаке воно трьохугольничком, як лодочкою. А всередині? Аджарська. Аджарська, вона та сама тесто з сиром намішується. А потім заповнити на ще сир сулугуні і края бортик отак заворачується. А. Вона продовгувати, як на лодку похожа. На лодочка, да. Вона печеться 12 минут. От.
вытягивается, обратно туда глазок яйца, просто именно этот, желтуху яйца. Именно. Желток, ага. Именно желтуха туда посередине и 20 грамм сливочного, чистого сливочного масла. И опять на 3 минуты туковку и обратно вытягиваешь, подается так, в таком виде, понял? Это в основном на завтрак. Можно наесться. Два человека наедается с одного. Та який просто захотів їсти, так бери їж, правильно? Да, на завтрак. Время. Ну так. Да. Да. А то ти на завтрак, типа в обід уже нельзя. Чого, можна? У нас грузини в Грузії з чачей на закуску йде. Да, не обов'язково м'ясо. Оце ти, хто їсти захотів, пішов і купив. Так, да, пішов, купив і гаряченько, і да. Ситно. Да, і ситно, і полезно. Оце я утром їм, і мені вистачає до вечора. Оце, бачиш, чажа. Енергії в них дуже багато. Я вже буваю, ходю, ноги трусяться, а вони бігають як еті. Там сир, брон, так большой. Так що, друзі, отакий короткий відеороличок. Це аджарський хачапурі називається. Аджарський. Аджарський хачапурі, названо аджарський хачапурі. Треба буде, підходити туди і кажете, аджарський хачапурі. Да. Ви подивитесь, що там є, я сьогодні був там приятно. Там є, там все видно. Да. Приятна дівчинка в них там робота, ну, тобто подивитесь самі. Підете, подивитесь. Можемо навчити, можемо на роботу прийняти. Нам нужны зараз пікаря. А, пікаря треба? Пікаря нужна, у нас третя точка скоро буде відкриватися. Нам нужны лавашниці, хачапурниці, от пікаря нужны. Робота, дивіться, нужны пікаря, лавашниці, хачапурниці, а пікар може бути мужчина, да? Да, пікар може бути мужчина, нам різниці нету. І шашлычник нужен один лише. Мерифі є, вже навчив я одного. І ще одному чоловіку треба. Шашлычник нужен, тот, хто в тандері лаваш печет, нужен. І жінка, яка в печах з тестом, вот этот хачапури, который делает. Ви не багато оцих уже зробили? Нам 80 штук нужен. А. 80 штук. Це на один, так? Да? Це речейка 50 сантиметрів. Так, да, так. Да. На один ряд. А... І посередку теж. Ні, а я имею в виду наверх же, то потім, так? Да? Потім. Ага. Да. Зараз оце зроблю. А, я понял. О, друзі, я брав 50 мішків цемента і залишилося вже 25. Тобто багато пішло на яму, там розтвора. Він же БУшний швакоболки, де розтвора більше. А на новий, вони кажуть, вже піде менше. Ну, все одно, ще ж залівка двох поясів треба ще буде купляти. Я думав, в мене було в глибині душі, та я набрав, це мені хватить аж хто зна скільки. Ні, треба, я дивлюсь, ще скільки ж брати. Так що, кому треба робота, підходьте. Номер телефону я оставлю Рустама. Насчет роботи, насчет там щось узнати, там, коли можна під'їхати, коли вони роблять, не роблять, під'їжджайте. Или постройки. Ой, надо сделать внутренний ремонт дома. Ой, надо построить дом. Ой, надо построить там сарай. Ой, надо те. Позвонили Рустам. Не-не-не-не-не, спасибо. Что? А что? Я только своим людям говорю. Позвонили Рустам, он приедет вас выручить. То он так каже. Вони приїдуть, если нормальная работа, и зроблять. Так що, друзі, всім спасибо за внимання і всім пока!